Починається форум за українську мову із виконання гімну та патріотичних гасел. На порядку денному одне, проте надважливе питання – правки до мовного законопроекту, який народні обранці вже проголосували у першому читанні. В другому читанні у суд заводиться, звісно, інша мова. Залишається поняття «мова прийнятна для сторін», абсолютно залишається вертикаль викладання мовами національних меншин. Колега, мовознавиця та співдоповідачка пояснює, у новому законі найнебезпечнішим є офіційний дозвіл у державних структурах спілкуватись не державною, а мовою, прийнятною для сторін, де-факто російською. Поліція може розмовляти із особами, які не розуміють української мови, мовою, прийнятною для сторін. Я уточнюю, а що це в нас за особи, які не розуміють української мови? У нас уже 27 років усіма вивчається українська мова в усіх школах. Тобто українську мову, а, розуміють всі, б, якщо є такі, що не розуміють, давайте розберемо, що це за особи. А мені кажуть, ну, іноземці, наприклад, приїжджають і не розуміють українську мову. Я кажу, добре, а чому тоді в законі не написати «іноземці»? Поняття «іноземці», переконана, зумисно оминула, аби дозволити собі не знати мови, могли не лише гості країни, а й її громадяни. Закон, який вони дуже сильно піарять як проукраїнським, насправді він є в багатьох моментах ще гірший закон Ківалова-Колісніченка, тому що надає можливості ворогам України створювати на підставі мовної політики нової майбутні осередки сепаратизму. Назарій Чіпко обороняв Донецький аеропорт, тому як мова може грати на руку сепаратистам, знає не щоток. Каже, багато його побратимів навіть зі східних областей на лінії зіткнення принципово переходили на українську, бо це не раз рятувало їм життя. Якби плекали свою мову, і з самого початку переконаний, і війни могло б не бути узагалі. Найперший котел, який був на цій війні російсько-український, це Іловайський котел. Чому так вміло і чітко били російські війська по українських військових, по позиціях, по місцях, де вони переходили? А все тому, що пеленгувалися рації, прослуховувалися. І російські війська просто слухали, в які місця або в які точки будуть пересуватися українські військові, кудою будуть проходити колони. Вони отримали той досвід, розуміння того, наскільки вага української мови сьогодні на війні є важлива. Серед них є ті, які потрапляли і в полон, і які були катовані і допитані в полоні, саме під московську попсу. Львівські обласні депутати, що також прийшли на форум, наголошують, Львівщина одна з перших почала боротися з російськомовним засиллям, зокрема через обмеження російськомовного продукту в публічному просторі. Тепер же готові голосувати за звернення до народних обранців, аби ті прибрали із мовного законопроекту статті, що нівелюють важливість державної. Ірина Скіць, Іван Берешевський, Правда наживо, телеканал НТА.